Премьерный показ фильма Богдана Кутепова «Смотри на себя» о пути Джамалы к победе на Евровидении собрал много зрителей. Те, кто пришел на летнюю сцену Мариинского парка, вновь пережили волнующие приключения певицы в Стокгольме. У кинотеатра «Ракушка» задолго до начала собрались зрители. Пока ожидали Джамалу, ее поклонников развлекал автор фильма Богдан Кутепов. Ми показуємо і її трошки інакшу, бо от вона така, як маску має, вона артистка, актриса, а тут десь вона показує свою слабкість, десь вона починає капризувати, а десь вона проявляє ніжні почуття до когось. Вона різна. От і цікаво, що тут вона проста дівчинка, яка любить міряти платячка, тобто вона так хоче якась елементарна там, а тут вона от уже така глибока, вона думає, вона плаче, не вдає, що вона плаче, в неї та сльоза. Показує всім, що головне вірити, йти за своєю мрією, йти своїм шляхом і ставити мету. Для нас це мета повернення Криму. Наконец приехала Джамала. Вместе с поклонниками впервые смотрит кадры, не вошедшие в видеодневник Євро-2016. Це для мене була дійсно несподіванка, що і Богдан робить таке кіно. Мені дуже приємно. І я і сміялась, і десь там плакала, тому що були такі моменти, коли було дуже важко. По просьбе зрителей Джамала вместе с ними спела припев песни «1944». После встречи еще долго на площадке не утихали эмоции. Насправді ми всі в цьому фільмі виглядаємо такими, як ми є, і ми сміялись, ми плакали, ми дуже хвилювались і були втомлені з приводу інтерв'ю. И это было дуже важко. Очень понравился фильм. Легкий, красочный, интересный, захватывающий. Он весь залит солнцем, этот фильм. Остается очень хорошее впечатление. Хочется его смотреть еще и еще, потому что фильм наполнен юмором, добрым, хорошим юмором. Очень много тепла в фільмі. Неймовірний монтаж. Я вражений і роботою, і почуття гумору. І дійсно, я згадую, коли я переглядав саму трансляцію, і наскільки була неймовірна, неочікувана перемога. І зараз тут ще додалось якісь враження додаткові. Як це могло бути? По словам автора, через несколько дней фильм можно будет посмотреть на Громадском ТВ и YouTube. Альми Эмирсале, Ислам Пинка, Заман, АТР.